Так, немного, десяток танков там, беты. Ну, пацаны заводят сейчас. Не битый, не крашеный. Как ты шо? Ой-ой-ой, нам по танку, короче. Нам всем хватит по танку, посмотри. Вот это бонусы. Вот это бонусы. Вообще не бит, не крашен. За ВДВ. ВДВ бежала вчера быстрее, чем Усейн Болт. Вот эти все кварталы, один квартал вот центральный. Порков отняли. Ай, красота. Спали, бежали, даже спальники не побросали. Все побросали. А так. Вот на ней мы теперь и будем кататься. То легковушки, легковушки. А тут класс. МТЛБшка живая. Це російські реби, нові захоплені. Напис написано «Концерн Созвездія Воронеж». От вони. Тут всередині. Один, другий. Фаготи. Каска захоплена. Міни. Там снаряди до них. Це все. Найцікавіше російський бронежилет. Вот такие вот подарочки нам оставили. Пау! Пау! Пацаны грузят. Спасибо, кацаны. Короче, приехал нам ленд-лиз. Ускальский. Две, БГ-7БС, вон, а. О. Катанденты, как уже брать на... Ленд-лиз, радянский. БГ-7БС. Вот это РПГ все, да. Да вот тут до РПГ куча есть. Мы тут а можем что, закрепляться и ебашить. А что? Короче, тут у нас... Что это? Это до СПГ может быть запало. Ну? Нет. Чекай, ленд-лиз без него. Поки самі не наживемося, то не буде ніякого ленд-лізу. Ні? Бабай. Зелія 3ДВ. Все закрили. Ще би зброї трошки підігнали, а то тільки БК, БК. А дай вже яка сліпає, поє вверх і вийшов. Так в нас вже є, нам вже підігнали. Мені треба ще. Так треба загуглити потім. А во гранати є, чуєш? А вот є. Во ціла куча гранат. Коротше, ленд-ліз під'їхав. Можна кидати, блядь, і не соромитися. А во гранати є, чуєш? То які в нас? Чуєш, то ще РГОшки є, блядь?